є членовиконкому. Порядок денний. Всі погоджуємось. Немає ніяких. Так, є чотири питання в порядку денному і додаткове питання ще про внесення змін до фінансового плану Юрівського комунального підприємства «Муніципальна варта». Те, що ми будемо по ним приймати, і якраз те, що там. Добре, так чи нас п'ять питань. Так, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Голосуємо. Бачу. Дякую. Так, із податкового питання, хто за те, щоб внести в порядок денний питання про внесення змін до фінансового плану Южинської і міської комунального підприємства «Муніципальна варта», прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Южинської міської територіальної громади на 2020-2024 роки, затверджене рішенням Южинської міської ради від 25.07.19 року, шляхом викладення у новій редакції. Нема зауважень. Це програма реформування, там де ми для на поточний ремонт доріг кошти беремо, знімаємо з фонтанів. Та там ще зв'язано з передачі там кладовища до рятувальних послуг, там теж трохи зміни. Це внутрі зміни. Так, да, так. Додаткові кошти, кошти не залучуємо. Зрозуміло. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву в Южинській міській територіальній громаді Одеського району Одеської області на 2022-2024 роки, затвердженої рішенням Южинської міської ради від 04.03.2022 року, шляхом викладення у новій редакції. Які зауваження? Мені передбачалося продовження військовий стан військовий ще стан. На місяць. Це визвано військовим станом. Продовження наші. Військового стану. Так. Зрозуміло. Так, є зауваження, ні? Голосуємо. Хто за? Маслов. Маслов. О, Маслов є. Приємно бачити. Дякую. Добрий день. Доброго дня. Так. Про розгляд звіту про виконання бюджету Южинської міської територіальної громади за перший квартал 2022 року. Так, за перший квартал 2022 року до місцевого міста Южного бюджету надійшло 153 мільйони гривень. Виконання місцевого бюджету за загальним та спеціальним фондом в цілому складає 99%. Видатки загального, доходи загального фонду виконані. Це 100% виконання. На жаль, видатки доходи спеціального фонду надійшло тільки 33 мільйони гривень. Ну, тут ситуація зрозуміла, продажу земельних ділянок, продажу майна. Протягом першого кварталу не відбувалося, і, на жаль, я так думаю, і в другому кварталі теж не відбудеться. На що хочу звернути увагу? Якщо в цілому можна сказати, що місцевий бюджет виконано по доходам, то фактично ситуація в нас протягом першого кварталу вже спостерігається не дуже добре, а в другому кварталі, я так розумію, буде погіршено. На даний час в якості ПДФО місцевий бюджет недоотримує в місяць близько 6 мільйонів гривень. Пов'язано це з тим, що більшість підприємств бюджетоутворюючих знаходяться в стані простої і виплачує 2/3 заробітної плати, а відповідний ПДФО менше. Що стосується Одеського припортового заводу, то ця ситуація вже набула наголосу на всю Україну. 1200 працівників заводу виведені не просто в простої, з ними призупинені трудові відносини. Тому надалі ситуація буде ще гірша, очікування за другий квартал, ну, це вже будемо розглядати трохи пізніше. Що стосується плати за землю, то до кінця цього тижня, тут вже залишився один день, Одеський припортовий завод має нам прорахувати близько 7 місяців. За 2 місяці плата за землю. 7 мільйонів в якості плати за землю. Ну, є ще один день, але будемо бачити. Тому ситуація не дуже добра, але з іншого боку, в умовах військового стану наші видатки також суттєво обмежені. На даний час не фінансується взагалі бюджет розвитку. Видатки загального фонду фінансуються в дуже обмеженому режимі. Наразі зараз ситуація добра. Наскільки я розумію, ми вже не один раз про це говорили, що ми, якщо ми виконали перший квартал, то це не означає, що ми в подальшому у нас будуть такі показники. Показники будуть набагато гірші. І треба виходити з тої ситуації, яка сьогодні є. Що ми, безумовно, цих коштів, які ми планували, які ми бюджет приймали на 2022 рік, їх не буде. І ситуація значно погіршиться. Ну, будемо, я думаю, що, що я хотів сказати, щоб не хвилювались наші бюджетники, бюджетна сфера. Ми практично, я думаю, до кінця року
будемо утримувати цю бюджетну сферу і будемо виплачувати заробітну плату. Своєчасно. Да, своє... Постараємося, щоб це було все своєчасно. Тому що зараз вже є такі хвилювання, вже є така інформація, що виникають проблеми в бюджеті, заробітної плати, як воно буде. У нас є, скажімо, така, ну, скажімо, подушка запасу фінансова, де ми зможемо виплачувати в бюджетній сфері заробітну плату в повному обсязі до кінця року. Так що люди не хвилювалися. Так, є ще зауваження? Є пропозиції? Володимир Яковлевич, у нас є. Вопрос, який розглядається? Розсматривається третє питання про розгляд звіту про бюджет територіальної громади за перший квартал. Добре. Хорошо. Є вопрос? Да. Якщо нема питань, то голосуємо. Хто за, проголосує. Дякую. Слідуче питання про схвалення проєкту рішення Южинської міської ради Одеського району Одеської області про внесення змін і доповнень до рішення Южинської міської ради Одеського району Одеської області про бюджет Южинської міської територіальної громади на 2022 рік. По-перше, як завжди, ми вносимо зміни до місцевого бюджету в частині трансфертів. Саме неприємність цієї ситуації, що рішенням законом України про державний бюджет України внесені зміни до субвенції, яка надається місцевим бюджетам, ну, так званої освітньої субвенції, нам зменшили субвенцію з державного бюджету на 7 мільйонів 659 тисяч. Я думаю, в коментарі ми надамо в кінці доповіді. А в цілому обсяг субвенцій по місцевому бюджету зменшення на 7 мільйонів 808 тисяч. В тому числі, як я вже сказала, освітня субвенція 7 мільйонів 659 тисяч. Другий блок – це питання, які пов'язані з територіальною обороною. Ми вже розуміємо всі, що подовжили ще на один місяць військовий стан, тому видатки на забезпечення заробітної плати за рахування відділу муніципального утримання нашого комунального підприємства муніципальної охорони, це закупівля обладнання, паливо складає 1 мільйон 160 тисяч гривень. Поповнення матеріальної технічної бази програми територіальної оборони 435 тисяч гривень. На виконання програми протидії злочинності та публічної безпеки передбачається кошти в розмірі 614 тисяч гривень. Є ще одне питання, це відшкодування закладам і установам послуг за спожиті енергоносії в умовах виконання режиму правового стану. Розшифровувати не може це питання. І видатки, і третім блоком, це питання, які стосуються життєдіяльності міста, це перерозподіл коштів, ну, як вже доповідав Дмитро Валерійович, в межах програми з однієї функції на другу 437 тисяч, щоб забезпечити, ну, попробуємо забезпечити поточного ремонту. В цілому пропонується залучити залишок на початок року в розмірі 1 мільйон 631,6 тисяч. У мене питання. Ми обговорювали, я просив розібратися чітко оце з зменшенням освітньої субвенції, державної освітньої субвенції. Ми говорили про те, що зараз йдуть на канікули, да? Будь ласка, щоб ми ці кошти подальшому компенсували. В першу чергу треба сказати про те, що в квітні зарплата виплачена в повному об'ємі і вже виплачена у людей на картках, на карткових рахунках вже всі кошти надійшли. На травень ми нічого не зменшуємо, тобто травень у нас залишається так, як був. З червня місяця ми плануємо відпускну кампанію, тільки зараз чекаємо роз'яснення, чи педагоги підуть на 56 днів, як завжди, чи все-таки на них теж буде розповсюджуватись правило 24 дні, тому що таке питання вже подано до Кабінету міністрів. Якщо нам дадуть роз'яснення, що 56, всі педагоги, всі працівники школи мають право взяти відпустку, отримати відпускні і отримати оздоровчі в повному об'ємі, так як воно планувалося. А вже з 1 вересня у нас буде зовсім інша тарифікація, зовсім іншою кількістю дітей, класів, і все буде плануватися по-іншому. Тому поки що питання на контролі, все рахуємо, наскільки можемо, для того, щоб люди не відчули ні в якому разі зменшення освітньої субвенції. І так, я дійсно, ми так з вами домовлялись, що зараз в квітні вчителі отримують заробітну плату, як отримували, в травні отримують, як отримували, потім йдуть на канікули. Після канікулів ця субвенція, яка в нас зменшилась на 8 мільйонів, державна субвенція,
Ми з 1 вересня будемо, якщо нічого не зміниться в державі, ми будемо компенсувати з місцевого бюджету і виплачувати бюджетним вчителям заробітну плату, щоб заробітна плата, скажімо, не зменшилась, як була до цього. Зрозуміло, да, що вчителі будуть отримувати заробітну плату, ту, яку отримали, за рахунок місцевого бюджету. Це ми будемо також приймати відомо. Сесія, там ми кончили сесію, попускати. Так. Сесія, я думаю, депутати нас підтримують, щоб не ущемляти вчителів по заробітній платі. Ми завжди йшли на те, що якщо держава десь зменшує, ми знаходимо кошти в місцевому бюджеті. Можливо, і без сесії. Так. Якщо буде прийнятий відповідний закон. Так, якщо буде прийнятий відповідний закон, що міський голова, а він зараз в першому читанні вже пройшов в Верховній Раді, що міський голова може приймати рішення розпорядженням і не треба проводити сесію міської ради. Так, є зауваження ще? Правком підтримуєте. Підтримуємо. Дякую всім за підтримку. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану Южинського комунального підприємства «Муніципальна варта» на 2022 рік. Також продовжуємо утримання ще на 1 місяць. Ну, то, що ми відео з 11, це вже фінансовий план підприємства. Пов'язано з військовим станом, продовження військового стану. Так, хто за, прошу голосувати? Дякую. Так, порядок денний вичерпаний, всі питання розглянуті. Зараз через півтора години буде сесія міської ради. Всім дякую за роботу. Ми вже говорили про те, що прийшло повідомлення, що з нас знімають більше 7 мільйонів, 7 мільйонів 600 тисяч гривень освітньої субвенції, яка була розрахована на зарплату педагогів шкіл. У зв'язку з цим нам треба передивитися всі свої штатні розписи для того, щоб зробити десь зменшення. Звичайно, ми розуміємо, що зараз зменшувати заробітну плату – це не дуже гарний варіант, тому ми зараз вишукуємо всі варіанти, щоб у людей зарплата залишилась в повному об'ємі, щоб вони не відчули того, що з нас зняли оці 7 мільйонів субвенцій. Першочергово треба сказати про те, що вже в квітні всі освітяни отримали заробітну плату в повному об'ємі, без зняття якихось коштів. На травень ми так само передбачаємо все в повному об'ємі. З червня місяця освітяни підуть у відпустку, отримують відпускні і оздоровчі так само в повному об'ємі, як і планувалося. Далі ми кошти знімаємо вже з останніх місяців року. Але тут ми теж не дуже сильно переживаємо через те, що з 1 вересня це буде зовсім нова тарифікація, з 1 вересня буде нове комплектування класів, нові години, нові розпорядження, тому там ми будемо дивитися. І сьогодні ви чули, що міський голова пообіцяв, що якщо не буде вистачати коштів на зарплати, то будуть ініціювати виділення коштів додаткових з місцевого бюджету. Звичайно, якщо не буде інших розпорядчих документів, вищих, які, наприклад, нам не дадуть це зробити. Але питання знаходиться на контролі, ми постійно знаємо про це питання і постійно його контролюємо, бухгалтерія рахує, робимо все для того, щоб зарплата освітян залишилась, принаймні, не менше, ніж була раніше.